єдиний, мабуть, народ на землі, ні в що не віруючий, бездуховний, аморальний і відсталий від розвитку людства безнадійно і надовго – це росіяни. Джохар Дудаєв, 1995 рік. Привіт, друзі! Мене звати Віталій, а в етері, як завжди, світлотінь. Нещодавно новинною стрічкою пробіглася новина про те, що у Вікіпедії з'явилася стаття про таке поняття, як рашизм. Та якщо відкрити і переглянути історію редагувань цієї статті, то ми побачимо, що створено її було ще в березні 2014 року, тобто вона існує з самого початку російсько-української війни. Якщо вірити цій статті, то початкового поширення термін «рашизм» набув приблизно під час російсько-грузинської війни 2008 року, а найбільшої популярності він отримав після окупації Криму та початку війни на Донбасі. І хоч сам термін «рашизм» досить молодий, явище, яке він описує, не з'явилося вчора і навіть не 8 років тому. Історія цього явища набагато глибша. Шукати витоки рашизму ми почнемо ще задовго до виникнення оригінального італійського фашизму. Російський радикальний націоналізм як масове явище виник на початку ХХ століття у відповідь на революційні процеси, які у той час відбувалися у Російській імперії. Саме тоді зародився так званий чорносотенний рух, до якого входили безліч консервативних та крайньо правих організацій. Найбільша з них, Союз Руського Народа, свого часу налічувала понад 400 тисяч членів. Хоча ідеологічно чорносотені організації не були єдиними, все ж у них існували спільні програмні положення. Зазвичай вони відстоювали тріаду православ'я, самодержав'я, народність, яку протиставляли революційній тріаді свобода, рівність, братерство. Також для багатьох чорносотених організацій характерними були антисемітизм та любов до різноманітних конспірологічних теорій. Найвідоміший інцидент, пов'язаний з чорносотеним рухом, так звана справа Бейліса, яка прогреміла на весь світ у 1913 році. Цього року у місті Києві невідомі вбили 12-річного хлопчика Андрія Ющинського. У перші дні після виявлення тіла до родичів вбитого та різних посадовців міста почали приходити анонімні листи, у яких говорилося, що Ющинського убили євреї. Для чого? Бо їм потрібна дитяча кров для виготовлення маци. Чорносотена газета «Двуглавий орел» тоді закликала: «Пом'яни православний руський народ в ім'я замученого жидами отрока Андрія Ющинського. Християни, бережіть своїх дітей, 17 березня починається жидівський Песах». Звісно ж, ніякі євреї Ющинського не вбивали. Пізніше це довів суд, хоча чорносотенців це не сильно переконало. Щодо України, то вони взагалі відмовлялися визнавати існування окремого українського народу. А святкування сторіччя з дня народження Тараса Шевченка та ж сама газета «Двуглавий орел» назвала демонстрацією жидомазепинців. Під час Першої світової війни діяльність Чорної сотні пішла на спад. Пізніше частина її членів влилися до Білого руху, а після поразки у громадянській війні емігрували і продовжили свою діяльність за кордоном. У міжвоєнний період у середовищі російської еміграції набули значного поширення ідеї італійського фашизму. У 1928 році російський православний фашист на прізвище Горячкін випустив книгу під назвою «Перший російський фашист Петро Аркадійович Столипін». Давайте її почитаємо. На початку книги нас зустрічає віршик під назвою «Русь быть русскою должна». А ось так виглядає знамено російських православних фашистів. Скрєпненько. Основні тези з цієї книги. Російський націоналізм – це православ'я. Фашизм – це формула чистого націоналізму. Інтернаціоналізмом заправляють жидомасони. Бути європейцями означає бути ворогами Росії, росіяни – народ-богоносець, великороси, малороси і білороси – вони всі русські, а Петро Столипін – геніальніший за самого Беніто Муссоліні. Вже у 1930-х роках в еміграції виникає безліч російських фашистських організацій. Російська фашистська партія, Всеросійська фашистська організація, Союз фашистських крихіток – це дитяча організація, Спілка фашистської молоді, Російський жіночий фашистський рух, ясно звідки ноги у Росфем,
Більшість російських фашистських організацій під час Другої світової війни підтримали країни осі, і вже скоро вони були заборонені. А у Харбіні російських фашистів взагалі розігнали японці. Втім, ці партії та організації не були єдиними представниками російського фашизму у міжвоєнний період. Попри те, що у Совєтському Союзі націоналістичні ідеї начебто були заборонені та таборовані, вони продовжували комфортно себе почувати в умах та діях кремлівських керманичів. З приходом до влади Сталіна, який, як не дивно, взагалі не був росіянином, російський націоналізм, який просували під ширмою інтернаціоналізму, вкупі з радикальним соціалізмом стали основою совєтської ідеології. Як у нацистській Німеччині, так і у Совєтському Союзі ми бачимо кривавий тоталітарний режим, культ особи вождя, ненависть до демократичного світу, антисемітизм, переслідування за національною приналежністю, культ війни та одержимість теоріями змов. Для українців порівняння сталінізму та нацизму не є чимось новим. Ще у 1946 році Іван Багряний написав памфлет «Чому я не хочу повертатись на родину? Я повернуся до своєї вітчизни, коли тоталітарна кривава більшовицька система буде знесена, так як і гітлерівська, коли НКВС піде вслід за гестапо, коли червоний російський фашизм щезне так, як щез фашизм німецький». Таким чином, впродовж довгого часу совєтська система була монополістом російського фашизму, аж поки у 1991 році Совок денацифікувався. Після розпаду Совєтського Союзу у Росні були шанси піти шляхом розвиненого громадянського суспільства. Росію 90-х часто порівнюють з Німеччиною 1920-х років напередодні приходу Гітлера до влади. І там ми спостерігаємо глибоку економічну, політичну та соціальну кризу. На тлі масового зубожіння населення поступово загинаються ліберальні та демократичні рухи. Фрустрована зникненням совєтської ідеології та подальшими економічними невдачами Росня починає мріяти про відродження втраченої імперії. Точно так само, як поразка у Першій світовій війні породила реваншистські настрої у німецькому суспільстві. Коли влада тоне у хаосі та втрачає легітимність, найпростіше спрямувати народну ненависть у русло шовінізму, як власне і зробила Росня. Слышь, не убивай, брат. Вот. Не брат, гнида черножопая. І ось уже недавній ліберал Борис Єльцин у новорічну ніч штурмує Грозний, а за ним естафету підхоплює Путін, для якого розпад Совка – це взагалі найбільша геополітична катастрофа ХХ століття. Ще в середині 90-х років президент Ічкерії Джохар Дудаєв по поличках розклав усю суть російського фашизму, який він тоді називав русизмом. Русизм страшнее фашизма, нацизма, расизма, всех человеконенавистнических идеологий. Единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отстал от уровня развития человечества, безнадежно и надолго. Это русские. Концепції «русского міра» як імперського проєкту, що мав замінити совєтську ідеологію, зародилися ще в середині 90-х років. А з приходом Путіна до влади вони стали основою як внутрішньої, так і зовнішньої політики Росії. Одну з ключових ролей у концепції «русского міра» грає Російська православна церква. І це зовсім не дивно, бо зі зникненням совєтської ідеології Росня залишилася без національної ідеї. Як ми пам'ятаємо з часів білої еміграції, російський націоналізм – це православ'я, а фашизм – це чиста формула російського націоналізму. Ще один наріжний камінь російського фашизму – це панславізм. Як і нацистська Німеччина у 1930-х роках збирала під своїм крилом усі німецькі етнічні землі, на яких проживали так звані «Volksdeutsch», точно так само Росня уявляє себе покровителями слов'янства і несе свій руський мір усюди, куди тільки може дістати. В першу чергу у російськомовні регіони сусідніх країн.
А як саме росіяни захищають російськомовних слов'ян, ми чудово бачимо на прикладі вщент знищених Маріуполя, Волновахи, Рубіжного та інших українських міст. Сейчас пытаются политики, идеологи третий избрать путь – это славянизация, объединение на славянской основе. Из этого тоже ничего не выйдет, поскольку главный составляющий компонент славянизации – украинцы никогда не смирятся с русификацией и с русизмом. Третій кит російського фашизму – це побєдобєсіє, яке забезпечує мілітаризацію російського суспільства. Перетворивши трагедію на культ поклоніння, раїсяни не лише нехтують уроками Другої світової війни, але й відверто ганьблять пам'ять про подвиги своїх дідов, фразами на кшталт «можем повторіть» і георгіївськими стрічками всюди, де тільки можна, включно з пляшками з-під горілки і громадськими вбиральнями. Доводячи до абсурду культ перемоги у Другій світовій війні, Росня виправдовує ним своє право на всілякі безчинства та підкріплює свою мілітарну ідеологію. Саме тому геноцид українського народу лише підіймає рейтинги Путіна, адже задовольняє потребу розбещеної роснявої публіки у кривавих видовищах. Як показали 8 років російсько-української війни, рашизмом хворіє усе російське суспільство, і воно не вилікується від нього через один день після смерті Путлера. Рашизм – це у першу чергу дуже бридка хвороба, і нам ще не одне покоління доведеться відмиватися від контактів з цим недугом. І найкращий засіб у цій справі – це наша з вами русофобія. А якщо ви хочете допомогти у її поширенні, то підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть комент та відправте це відео друзям. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть близьких від рашизму та пам'ятайте пророчі слова Джохара Дудаєва. Российское руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало, значит, на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала, не будет соблюдать и не мыслит. Как только укрепится, так начинает снова вычленяет самого слабого и начинает над ним издеваться. Такова Россия, империя зла. Империя зла, как была, есть и остается.